По-перше, ми за чесні вибори. Вибори без тих брудних технологій, які можуть скомпрометувати нас як державу. Звичайно, ми усвідомлюємо, що в розпал кампанії подібні заклики можуть мати ефект відомих закликів кота Леопольда. Проте ми закликаємо усіх учасників перегонів усе-таки зауважити, що маніпуляції та нечесні прийоми творять фатальний кумулятивний ефект, який обертається проти них самих. У боротьбі всіх проти всіх суспільство не вірить нікому, в тім числі й усім штабам. По-друге, перетворення виборів на клоунаду і нищення довіри до державних інститутів – це одвічна причина нашої національної руїни. Хай не станеться так цього разу. Чи ми як суспільство замислюємося над тим, у що ми перетворили один із найголовніших інструментів демократії – вибори? Передвиборчі змагання важливі, бо це нагода обговорити можливі шляхи розвитку держави і вибрати найкраще. Натомість ми перетворили кампанію на цунамі компроматів і чорного піару. Мета штабів – не переконати суспільство у правильності шляху їхнього кандидата, а знищити усіх небезпечних суперників. Це зловживання демократії. Тому спитаємо себе чесно, чи є ми відповідальними громадянами, чи нам, може, буде комфортніше в диктатурі. Я ставлю гострі питання, звичайно, щоб ми усвідомили всі загрози. Ну і по-третє, ми, члени ініціативної групи 1 грудня, які підписалися, упродовж багатьох років закликали суспільство зважити назначення духовного стану суспільства і започаткувати якийсь потужний моральний рух за його оздоровлення. Цього не сталося. Навпаки, країну сьогодні заливає бруд. Ми інфіковані ним до краю. У цих умовах, якщо немає структурованої моральної альтернативи, ми змушені вибрати безпеку країни. Адже загроза, перед якою вона стоїть, величезна.